Для бойовиків ціль номер один. Генерал Ігор Колесник, командувач військами оперативного командування «Північ», очолив список українських силовиків, яких прагнуть знищити бойовики. Відповідний документ вони навіть оприлюднили у мережі. Генерал ненадовго приїхав з війни додому, до Рівного, і дав ексклюзивне інтерв'ю надзвичайним новинам. У зоні проведення антитерористичної операції війська оперативного командування «Північ» опинилися всередині травня. Перший бій прийняли біля міста Рубіжне на Луганщині. Колона бронетехніки потрапила в засідку терористів. І коли вже ми почали розбиратися, в чому ж причина, люди, які проживали в місті Рубіжне, вони сприймали це, що збройні сили, що це не збройні сили заходять. Їм пропаганда преподнесла, що це Національна гвардія, а Національна гвардія – це правий сектор, і вони їдуть убивати, зачищати, і тому визивало у них таку агресію. Далі була трагедія під Волновахою, де терористи підступно вбили 16 українських військових, а більше 30 поранили. Генерал Колесник запевняє, командування зробило висновки з цієї бійні, винних командирів було покарано. Було проведено керівництвом Збройних сил розслідування, винні посадові особи зараз притягнуті до жорсткої дисциплінарної відповідальності, вони позбавились посад, військових звань, тих, хто своїми діями або своєю бездіяльністю привів до тих випадків. Це стосується командира військової частини, стосується його заступників, ну і командирів підрозділів в тому числі. Є ряд там причин, які упущені, які були їм допущені. За два місяці на Сході війська оперативного командування «Північ» звільнили від сепаратистів 13 районів Луганської області. За цей час загинули 28 солдатів та офіцерів особового складу, майже 100 були поранені. Нині військові впритул наблизилися до Луганська, але штурмувати місто поки що не поспішають. Терористи тим часом обстрілюють силовиків із житлових кварталів, уже традиційно прикриваючись мирними мешканцями. Стріляють з території міста Луганськ, по нашим позиціям, з скверів, полян, з території заводів, з території колишніх військових частин. Ми виявляємо ті позиції, але ми не можемо нанести їм відповідний удар, тому що неподалеку від них знаходиться в 100 метрах жилі будівлі. За час проведення АТО, говорить генерал, абсолютно всі підрозділи військ оперативного командування «Північ» понюхали пороху. Бойовий досвід дається важкою ціною, але на війні інакше не буває. Для військових це досвід, але в той же час є трагедія для нас, військових, для сімей військовослужбовців, для їх родин. Ігор Колесник очолив список українських силовиків, яких хочуть знищити терористи. Проте сам офіцер цим не переймається. Турбується лише за сім'ю, зокрема за сина, який зараз воює на Сході. Уже за кілька днів генерал знову поїде на передову. Переконаний, перемога обов'язково буде за нами. Ми виконуємо свій конституційний обов'язок. Правда за нами, ми виконуємо те, що нам потрібно. В межах закону. Ми не катуємо, не захоплюємо, не вбиваємо. Ми, наоборот, вивільняємо свою територію. Тому нам боятися нема чого.